Доброго дня, ми з України. Тож, я зменшив графіку, якщо раптом там в когось лагало, хоча, як на мене, ось, ну немає лагів же ж. В когось лагало, в когось не лагало, не знаю, я зменшив, коротше, графіку. Сподіваюся, ви будете задоволені. Нам треба відновити електромережу. Так, там пробіл нажимаєш і отримуєш те, з чим можна повзаємодіяти. Давайте ми повзаємодіємо з ось цією коробочкою. Подивимось взагалі, що в нас тут є до чого. Просто коробка. Цікаво. Можна щось записати. Час нікого не шкодує. Навіть у трубабруці. Я знайшов сучасну телекомунікаційну мережу. Це може бути важливим для будь-кого, хто цікавиться, чи світ все ще існує на іншому кінці. Питання. Мені читати те, що тут пише з субтитрами? Чи ви будете слухати англійський переклад? Чи зменшити гучність мови англійської і просто самому це все зачитувати? От напишіть це в коментарях, це дуже важливо. А з третьої серії ми вже будемо робити те, що ви захочете. Так. Цей старий генератор працює з максимальною силою, навіть іскрить. Небезпечно. Висока напруга. А там що? Цікаво, що це таке? Якась метеостанція, бо цей от є анемометр. Зачинено. Цікаво, чому б це. Висока напруга, має бути спосіб полагодити. Є спосіб, треба моток ізоленти. Зараз ми знайдемо і все буде як новеньке. Ізолентою можна полагодити все. Так, світиться червоним. Цікаво, як воно світиться, якщо воно не під'єднане до електромережі. Ну нехай. Цей бінокль має забезпечити чудовий краєвид озера навпроти. Можемо поглядіти. Спочатку потрібно вставити монетку. Ага, ну монетки у нас немає, то штопаємо до міста. Опа-па. Так, у нас тут купа взаємодії. Почнемо ми, напевно, з цього. Подорожі до майбутнього. Машина для подорожі в часі. Повна нісенітниця. А, можемо записати ще й. Мобіус. Беверлі, я знайшов місцевий кінотеатр. Палац Мебіуса. Схоже, тут полюбляють вестерни й нуар. А, так, це є наш готель. Там якась лампочка, що... Антена забезпечує телевіщання для пансіонату. Цікаво, для чого ми це все записуємо? Як ти знаєш, Беверлі, я людина загартована розсудливим способом життя. Та я постійно замислююся над тим, як може відрізнятися очікування і реальність. Мій номер і готель в рекламі виглядали значно розкішнішими. Так, чийсь труселя? Просто під вікном у мене мотузка з білизною. На мотузці висить вішак. Дивовижна технологія. Це вікно в мою кімнату. Це ясно. Так, що в нас тут є? Взагалі-то досить хороший столик. Обережно, він страшенно хитається. Не наближайтеся, цей стіл жахливо коливається. Ти хто такий, дядьку? Ветеран? Цей стіл, він колихається. Усе впаде, розтечеться довкола. Доброго ранку. Вибачте, сер. Так, а у вас тут приємне місце. Я тут думав про канатну дорогу. Давайте ось так от. У вас тут приємне місце. Мені боляче бачити такий занепад міста. Все занедбується, як і цей клятий стіл. З вами все гаразд? Будь ласка, не питайте. Я навіть не можу насолодитися моїм коньяком, доки цей страшний стіл хитається. Нам треба його якось полагодити. Ну, знову ж таки, моток ізоленти, і все буде працювати як новеньке.
Я тут думав про канатну... про канатну дорогу. А, я не хочу говорити про стару канатну дорогу. Цей хиткий стіл просто нестерпний. Він зводить мене з розуму. Тобто нам треба полагодити йому стіл. Тоді він буде більш лояльно до нас ставитися. Невелике оголошення, реклами, сповіщення. Цього вечора вони проводять міський ярмарок із музичним гуртом і лото. Цікаво. Так, далі йти ми не можемо, значить нам доведеться повертатися сюди, значить десь тільки на ліворуч можемо йти. Ну ще ми можемо зайти, я так підозрюю, всередину. Так, лицар трошки якийсь втомлений. Схоже, в нього вночі влучила блискавка. Але він все ще тримається. Красавчик. Так, там якийсь паркан. Дерев'яні паркани завжди нагадували мені. Щось там. Де мені взяти моток ізоленти? А куди я пішов? До зупинки на автобусі додому. Опа-па-па-па. This cat again. Знову цей кіт. То не кіт, то лисиця. Опа, що? Дивно, зачинена скринька. Ну, значить, треба... Так, тут же ізолента не допоможе, правильно? Лом. Як то кажуть, проти лому немає прийому. Відкриває будь-які замки. Так. Там ми дивилися, здається, коли йшли. Так, це ми точно дивилися. Так, ось це давайте ще глянемо вивіску. І підемо всередину тоді. Таємниче село. Хто на таке ходить? Ну, значить, нам всередину йти. Якось треба зафіксувати йому столик. Він нам, мабуть, розповість якийсь. Він, я думаю, в нього ключ є від канатної дороги, чи що нам там треба було знайти. Так, газетка. 998 рік існування Трубебрука, напевно. А що тут не переклали? Серйозно? Халтура! Що це таке? Дізнаємося згодом. Так, телевізор, там якісь кімнатки. Будь ласка, дзвоніть у дзвінок. Ну, вона тут і так є, я думаю, нам нема потреби дзвонити у дзвінок, правильно? Доброго дня. Доброго дня, пане Танхаузер. Я хочу повідомити про крадіжку. Уночі у мене був непрошений гість. У нашому домі? Лишенько, мені так прикро. Я негайно ж викличу поліцію. Дякую. Я буду тримати вас у курсі справи. Цей заклад, який ви називаєте своїм, дуже милий. Це наш сімейний бізнес понад 75 років. Я раніше працювала зі своїм братом, але тепер тут тільки ми з моєю маленькою донею. Як єдиного гостя мене цікавить питання, як ваш сезон? Сезон? У нас його не було вже роками. Ваша донька полюбляє дивитися телевізор, егеш. Вона постійно дивиться його. Полюбляє всіх цих інопланетян та чужорідні світи. Дурниці, так? А що сталося з вашим братом? Той негідник любить лише пляшку. Врешті-решт він напився свого пива, напевно, і сконав. Я можу ще щось для вас зробити? Чи можете мені сказати щось про вашу канатну дорогу? Канатна дорога веде до старої копальні. Блін, я не прочитав щось. Хто цей барон Зульц такий? Барон фон Зульц був власником копальні, філантроп і покровитель мистецтва. Його дружина була яскравою баронесою фон Зульц. Ви, певно, чули про неї. Так чи інакше, коли компанія викупила копальню, баронеса також покинула його і лишила з розбитим серцем. Тепер його єдиною радістю є його кіт.
Що вони видобували? Це стара срібна копальня. Тож, нічого такого, у чому б міг зацікавитися квантовий фізик. Це було кілька років тому, ще за часів, коли всім тут вистачало роботи. Тоді ця компанія викупила копальню, щоб одразу закрити її. А що, нормально, викупили і закрили. Ходять різні чутки. Кажуть, що люди почали зникати. Туристи, бідні робітники без сім'ї, дивні незнайомці. Деякі люди також говорили про токсичні залишки в повітрі та воді. Але ніхто нічого, напевне, не знає. Якщо запитати мене, то я просто рада, що все це скінчилося. Всі ці чутки відлякували гостей протягом багатьох років, як ви можете самі побачити. А що це за компанія, про яку ви розповідаєте? Вони називаються корпорацією тисячоліття, чи якось так. Дуже сумнівна корпорація. Вони мають зв'язки з верхівками, якщо ви розумієте, про що я. Шлях до найвищих кіл влади. Що сталося з людьми, які працювали в копальні? Дедалі більше нетутешніх приїжджало в місто. Ніхто не знає, чим вони насправді займалися в копальні. Хтось зник, хтось з'їхав глузду, хто зна? Вони навіть придбали старий санаторій, щоб забезпечити догляд за своїми робітниками. Але це було перед закриттям копальні. Я почув достатньо. Дякую. Я можу ще щось для вас зробити? Так. Пригостите мене кухлем вашого пальзенського пива. Хвилиночку, професоре. Ось підставка. Тримайте. Ух, професор любить пивко. Так, а це ми забираємо. Бахнув пивка. Я думаю, воно нам потрібне для цього. Опа-па. Ага, нам сюди є доступ, файно. Підставки нам знадобляться, щоб підставити під столик. Можливо, впало зі столу. Так, це якась консерва. Шведський стіл і мухи літають, клас. Примітки для себе. Шведський стіл у цьому пансіонаті – справа для відділу охорони здоров'я. Я не буду це брати, йому місце у смітнику. Але я люблю сирні шпажки. Так. Звичайне місцеві добре готують у таких місцях. Кілька личинок знайшли собі тут гарненький дім. Ой, шикарно. Ой, якесь досягнення мені дали. Щось смішне у цьому годиннику. Все, що він міг сказати. Невелика мальовнича картина зображає кілька троянд у вазі. Де-не-де лак вже відпадає. Як поетично. Так, давайте з малою поспілкуємося. Привіт. Привіт. Вона ніби в трансі. Будь ласка, не стій там. Вибач, я не хотів. Що дивишся? Ніколи телевізора не бачив? Далі у програмі новий епізод «Ракетоліт Андромеда». Ти що, у печері жив? Завдяки телевізору можна подорожувати до інших світів. Якщо подумати, я ніколи раніше тебе не бачила. Ти з іншого світу? Залежно від того, як на це подивитися. Мене звуть Ганс, я щойно прибув із Берліна. Привіт, Гансе. А я Лені. Моя мама володіє цим місцем. 70 тисячах світлових років від дому ракетоліт блукає в системі Омега-3. А Берлін також в Омега-3?
Майже. В Омега-3 це поряд. Давайте так. Омега-4. That's right next to it. So, you know the place. Та ти знаєш це місце? Ще пак. Командувачка Аврора, зоряний кібернетик, шукаєш шлях додому. І чим ти займаєшся? Ти також зоряний кібернетик? Квантовий фізик. I'm a quantum physicist. Quantum what? Квантум що? Anyways, I'm going to be a я збиралася стати зоряним кібернетиком. Commander Aurora can disintegrate the even Rulans into thin air with her space beams. So, do you Berlinians have any? А у вас берлініанців є якісь особливі сили? Ви можете змушувати речі літати? Я можу зробити так, що зникне велика кількість цукерок. I can make incredible amounts of candy disappear. Це і я можу. Stay tuned, folks. We will be right back after a few consumer-oriented product endorsements. Мій дядько знав, як змусити речі зникати. Я навіть знаю куди, але не можу сказати жодному землянину. Я ж не землянин. Я берлініанець, пам'ятаєш? Точно. Але як ти можеш довести, що не землянин? Я щось придумаю. Файно. А там що було? Я щось не пам'ятаю. А, я не зайшов. Цікаво, куди вони ведуть? Там замкнено, напевно. Ну, логічно, що замкнено. Так, ми тут все порухали, все попробували. Ключі ми... Ну, де ми сходимо ще до нашої кімнати? Може там щось є? Наприклад, ізолента? Перш ніж ми взнаємо світ, лежатиме в руїнах. Сподіваюсь, це непоганий знак. Опа, там щось є. Так на коліно впав. Щось лежить на підлозі. Це масажна паличка? Мабуть, хтось загубив. Класна масажна паличка. Так, там можна когось прикормити? Що там миша? Можливо, хтось сховав там свої гроші? Так, добре, це ми клацнули. Килимка тут не було. Ці плями і бруд розповідають про минулих мешканців більше, ніж я би хотів знати. Ясно, так. Рушники. Може, рушник можна взяти? Так, взяли чистенький рушник. Може, в нас щось є тут? Я не хочу щось чіпати на місці злочину. Так, там є книга. Лохнеське чудовисько ми, в принципі, брали. Just a hanger. Лише вішак. Ух ти. Empty. Порожньо. Я бачу, що порожньо. Давайте сюди. Клікнемо. Дуже цікавий сюжет. Дуже заплутаний. Ми можемо зараз чиїсь панталони вкрасти, походу. Ага, панталони не можемо вкрасти. Змогли вкрасти ще один вішак. Ну, два вішака це вже щось. Ух ти. Дуже цікаво. Прям все зрозуміло. Ух. Так, тут якісь імена, а тут якісь додаткові записи. Але оскільки це не перекладено, я думаю, це не надто важливо. I would probably hurt myself. Я себе покалічу. I'm not tired. А, він ще буде втомлюватися і буде спати. Значить, окей. Так, ми все тут проклацали. Тут ми що ще можемо проклацати? Газету ми подивилися. Вудочки. Оце так у вас колекція вудок. Можете взяти одну, але тільки якщо лишите якийсь заклад. Бо вони часто випадково губляться. Ви маєте на увазі закласти якусь річ? Now look at all these fish. You can borrow. They have a tendency. Pawn.
Так, в нас все одно нема що закладати поки що, значить йдемо на двір. Спробуємо підкласти під столик ті от підкладки під пиво, щоб він не хитався. What's this? Що це? Стіл перестав хитатися? О, дуже тобі дякую. Я ледве міг зосередитись на чомусь іншому, окрім цього хитання. Так, тепер можна з ним поговорити. Доброго ранку. А у вас приємний? Мене звати барон Отто Титан фон Трубарук Зульц. Ганс Тенхайзер, радий познайомитися. Будь ласка, підходьте. Не втратьте можливості поспілкуватися із старим, самотнім і розбитим чоловіком. Ви тутешні? Можна так сказати. Я все життя поклав на добробут і процвітання Трубабруку. Колись був власником обох копалень і канатної дороги. Але тепер це лишень історія. У вас є друзі чи родина? Моя дружина покинула мене, а любий Трубабруку повільно змивається в стічну трубу. Лише Клаус залишився вірним мені протягом усіх цих років. На жаль, тепер і він зник. Клаус – це його кіт. Мій кіт – янгольське створіння. Він був єдиним, хто завжди залишався зі мною. Але тепер він зник без сліду. Усе в цьому світі зільється у стічну трубу. Запам'ятайте мої слова. Ви сильно сумуєте за ним? Не знаю. Клаус завжди був вірним мені і залишався поруч. А потім просто зник без сліду. Скажу я вам, що більше в цьому світі немає кому вірити. Це жахливо. Що це за дивне місце? Ну, ви повинні знати, що це колись було одним із найгарніших міст на планеті. Багаті й бідні їхали сюди на лікування. Мандрівники й туристи знаходили тут моду. Громадяни, які не були зайняті в туристичному бізнесі, працювали в копальні. Але цьому всьому настав давно кінець. У вас є ключ до старої канатної дороги? Будь ласка, вибачте, але мені зараз треба побути на самоті. Мені потрібно оплакати Клауса. Пішли ловити Клауса. А чекайте, може ми можемо стіл? Ми можемо ще йому там застелити цей, да? Дякую, але я вважаю, що цей стіл не заслуговує на вашу тонку скатертину. Ага. Окей, ні, то ні. Пішли ловити кота, у нас, в принципі, коробка є, якась приманка є, зараз, може, й впіймаємо. Так, до управління вже трішки звик. Ей! Холєра ти мала. Гарне, здорове дерево. Ми добре знаємо, що коти люблять... На жаль, їхні тіла, здається, створені лише для підіймання вгору. Я спробую заманити кота вниз за допомогою їхнього... видового кличу. У мене є кіт, так він теж на дерево вилізти може, а от злізти в нього проблема. З дерева. Мяу. Мяу. Не реагує. Класний кіт в нього. Не думаю, що він у настрої для тунця зараз. А сирна шпажка? Я недостатньо близько. О, м'яка, мов перо. Так, ясно.
I don't think it's in... І що мені далі робити? Subject. Тема – знайомство з видами. Хоча я не можу повернути тунця в дику породу, поки він у бляшанці. І що мені робити? Мені чогось бракує, значить? Мені бракує, значить, цієї. А може можна потрусити просто? Важко буде до нього дістатися. Я знаю, що важко, а як? А як по-інакшому то? Гарне, здорове дерево. Явір кленовий. Класно. І що робить? Я поклав гарну ковдру на цей човен. Ну, ясно наше, щоб він впав. А як його звідти скинути, ви мені ще поясніть, я би був задоволений. Так, ну ходіть сюди, може тут щось з'явилося? А, ні, о, там от щось є. В камишах. Міцний, дозрілий очерет. Зараз будемо кота, ту лисицю... очеретом дубасити, походу. Гарна ідея. Тепер мені потрібно лише щось, що заспокоїть малого. Та що, що, тунець? Де тунець? І що, чим я його маю заспокоїти, серйозно? Ну, тунець? Там не хоче юзатись тунець. Пам-пам-пам-пам-пам. Так. А взяти можна, ні? Я тебе врятую, маленький друже. А що це таке? Так, не знаю, що воно таке? Я що, триматиму його в руках в холодній воді? Ясно. А як мені... вудку треба на щось поміняти, а на що? Значить, треба в неї їй щось дати. Зараз подивимося, у нас, в принципі, мало би бути щось. А, я знаю, що в нас є. В нас є ось цей от... інструмент. О, дякую, це мені. Чи достатньо цього пристрою в обмін на вудку? Так, залиште тут. Так, це звучить рівноцінно. Просто обов'язково поверніть її назад. Так, пішли сюди. Я думаю, вона буде задоволена таким обміном. Чекайте, там нічого немає. Добре. Так, тепер нам треба порибалити. Ось так от, во, мати рідна. Тоді там ми добудемо рибу дамо лисиці, і потім лисиця нам злізе, ми візьмемо її в коробку, віднесемо тому чуваку, той чувак дасть нам ключ. Що ж, гарної риболовлі. Той чувак дасть нам ключ від канатної дороги. Хто любить рибалити? А? Пишіть в коментарях, чи любите ви риболовлю. Так, давай. Ух, щось велике. Зараз черевик дірявий витягне. Ну, карп не менше. What the?
Що за відкривачка? Так, поміняли. Цікаво. А ще раз перебалити ми не можемо, добре? А відкривачка нам що дасть? Так, схема моя не робоча, може ми... Ні, тут ми не можемо відкривачкою скористатися, на жаль. Та ви що, не вже зачинено. Ну, коту... Той лисиці ми відкривачку явно не допоможемо. Важко буде цього, до нього дістатися. Що, чесно? Гарна ідея. Тепер мені потрібно лише щось, щоб заспокоїти малого. Так, а я можу об'єднувати предмети якось? Чи воно мені автоматично їх об'єднує? Воно їх автоматично, коротше, об'єднує. Добре. Що, піти ще раз за цим? За іншою вудкою, чи що? І що мені відкривачка дасть? Куди мені була потрібна відкривалка? Сумніваюсь, що лицар буде... доцільна... І що він зараз робить? Ой, тепер це справа для реставратора металу. На що було це робити? Я професійно розібрав пам'ятку цього міста. Старий набір обладунків, щоб замінити ним щось там. Примітка для себе, після повернення призначити ще одну зустріч із клінічним психологом. А щоб отримати запчастини для наших цих, для... канатні дороги, коротше. Так, секунду. Тепер цей 50 виглядає ліпше без незграбних обладунків. Обережно, Гансе, не підсковзнися. Ой. Так, туди ми не маємо доступу. Та ти що, зачинено. I'll just leave it like that. Мати рідна, він в обладунках дівся, щоб його не шарахнуло струмом. Це ж не... металеві обладунки, щоб його не шарахнуло струмом. Серйозно. Блін. Таке не робіть, так не можна, має бути резина. Так, тут ми нічого не можемо зробити, може ми, знаєш, щось спитаємо, що вона нам щось підкаже. Можемо запис зробити навіть, а? Я познайомився у Трубабруці з жінкою на ім'я Гретхен. Вона науковий співробітник. Гретхен вивчала антропогель. Не міг би ти зосередитись на поставленій задачі? Міг би. Hi. Привіт. Hello. Так, ладно, все ми потім. А монетки в нас немає, щоб кинути туди, так? Де монетку взяти можна? Печалька. Як ту лисицю довбану вивільнити? А може ще є цей? Ще один хробак якийсь є тут? А, ми не можемо більше брати там, а отут. Я не буду брати... мені треба ще які... наживка треба! А...
холера, га? Good morning. Morning, вітаю. Я дещо помітив. I noticed something. Speak your mind. Кажіть. А ті двері ж давненько не відчинялися, так? То в підвал, де мій брат мав своє чоловіче лігво. Коли він помер, нікому вони не потрібні були. Він забрав ключа із собою. Я можу ще щось для вас зробити? About the cable car. Sure. Ви не знаєте, що сталося з котом барона? Do you have an idea? After he had lost the mine, після втрати копальні, канатної дороги і дружини, кіт став єдиним його улюбленцем. Якщо спитати мене, то це занадто для бідного створіння. I've heard enough. Thank you. Я почув достатньо. А ви не говорили з поліцією? Я розповіла офіцеру про злочин. Лише кілька годин, і хтось із них прибуде для розгляду. Що ви маєте на увазі під кілька годин? Трубобрук досить віддалене місце. Потрібно трохи потерпіти. Щойно інспектор завершить поточну справу, він негайно почне працювати над вашою. Тримайте мене в курсі. Я повідомлю про будь-які нові просування у справі. До побачення. До речі, шведський стіл відкритий, пригощайтеся. Ага, дякую. Так, ключа нам не дали, десь нам треба знайти чувака з ключем. І що мені робити з тим всім? Як мені того кота приманити, га? Я тут зараз полажу без вас, і потім подивимося. Во, тут ще одна розмова є з цим от чуваком. Він каже, що ці маніяки все зруйнували. Далі більше нетутешніх почали приїздити сюди. Що вони робили в копальні, ніхто не знає, напевне. Але через кілька років легких прибутків вони закрили копальню і канатну дорогу разом із нею. Тільки подумати, це була робота мого життя. Вони закрили копальні, вигнали людей і перетворили колись квітучу громаду в примарне місто. Хто ті маньяки? Що ви за них говорите? Корпорація Тисячоліття, міжнаціональний конгломерат гірничо-видобувних підприємств, безжальний і неповорот. Вони залишають такі сімейні бізнеси, як наш, із нічим. Ви були власником копальні? Так, я барон фон Зульц, діяч та інженер у третьому поколінні. Мер округу Трубобрук Зульц і Трубобрук Дюсель, помічник секретаря муніципальної ради, покровитель Трубобрука та мистецтв, відомий за межами цієї країни. Що ви маєте на увазі під «усе зруйнували»? Спочатку вони відрізали мене від копальні. Потім дедалі більше яйцеголових і закордонних заробітчан почали прибувати у місто, відганяючи відвідувачів своїм велетенськими машинами. Схоже, це складні часи для вас. Я ціную вашу турботу. Коротше, ця от корпорація Тисячоліття, не втратьте можливості поспілкуватися із старим розбитим чоловіком. Коротше, десь треба взяти алкоголь, а я не знаю де. Печалька. А, тут ще одна, я поки там дивився, знайшов ще одну цікаву річ. Ми можемо ось так от зробити, і вона повірить, що ми інопланетяни. Ось, гляньте, це зореписар, за допомогою якого я надсилаю повідомлення. Щойно зустрівся з людською дитиною Олені, зберігаю космічної таємниці. Ого, і цей твій зореписар справжній? А можна мені? Говорить Лені з планети Земля. Мій дядько в номері 3 тримає таємницю під хиткою полицею. Номер 3. Це ж мій номер. У номері 3 колись жив мій дядько Гайнц.
І де зараз твій дядько? Моя мама каже, що він зараз живе на планеті Нікчем. Так, нам туди. Зараз ми знайдемо цю хитку полицю і витягнемо щось, що нам потрібно. Ось тут десь. О, тут дійсно сховок. Там прям діра така в підлозі. Як можна було її не відчути? Серйозно. Повно мотлуху і майже порожня пляшка шнапсу. А, он воно. Я візьму лише шнапс. Во. Можемо записати щось там, то? Боюсь, стан мого номера значно гірший за очікуваний. No. Треба ще щось. О, і тепер ми можемо звільнити того кота. Блін, оце так заморочка. Все став, отак от, хопс, хопс. І он так от. Духова трубка, бимц. А? Щось і стресло. А, я не можу назад забрати свої рушники, на жаль. Але я сподіваюся, кото-лисицю ми спіймаємо. А, все, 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 тепер ось так от і... Ага, тунець. You like this, don't you? Подобається, так? Тримай. Раз, два, три. Давай, давай, лови. Хопа. Нормально. Клаус! Все, погнали. Куди він погнав? Good morning. Доброго ранку. Перепрошую, пане. Є новини про Клауса? Nothing. Не могли б ви дати мені ключа від старої канатної дороги? Канатна дорога, канатна дорога. Для чого вона вам? Там нічого цінного немає. Годі набридати мені, гаразд? Мій вірний кіт Клаус утік, і лише про це я можу зараз думати. Please excuse me. Ей, а де він є? Чекайте, куди він погнав? Та звук залишився, що він хаває. Він, напевно, побіг сюди нагору. Nowhere to run from here, kitty. Нікуди втікати, китю. Ой, схоже, виробився. Ой, схоже, здох. Тепер я тебе впіймаю. Оце довбануло, конечно, кота. Коту лисицю. Це не ваш кіт, Клаус? Ох, мій любий Клаус. Де ти був? Ти такий виснажений, мій старий друже. Ти диви, він живий. А я думав, йому трендець. Все, давай тепер мені ключ від канатної дороги, будь ласка. Ви сьогодні були такі добрі до мене. Повернули старому його кота. Я віддам би вам усе. Спадок, припаси, мої проекти. Та у скромності свої ви хочете лише старий ключ. Ось, тримайте. Уху! Нарешті! Нарешті ми це зробили. Хух, дізнались багато цікавого про якусь мегакорпорацію дуже злу, яка там робила невідомо що в тій копальні. А, оцей чувак, це походу був... дядько тої дівчинки,
подивимось. Дуже закручений, дуже цікавий сюжет. Давайте на цьому ми будемо серію завершувати. Пишіть свої коментарі, як ви хочете, щоб я начитував текст, чи щоб було чути виключно англійський текст англійською мовою. Будемо дивитися. Там будуть субтитри, якщо захочете, будете читати, щоб я не перечитував. Як вам гра, пишіть також в коментарях. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, підписуйтесь на канал. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!